що там у нас по температурі повітря. Мені там періодично не вірять, що я даю цілий овес птиці. Даю вже дуже багато років, щоб птиця не зажирювала і гарно неслась. І щоб в неї було гарне здоров'я. Оце овес. І вони його дуже люблять. Дивіться, як їдять. Зараз піду ще тим занесу разом з вами. Це тут їдять ось дві молоденькі курочки. Пішли, пішли. Зараз маленьким дамо. Ой, хто це там так співає? Два яйця мені сьогодні знесли мої маленькі, маленькі курочки. Що таке? А? Мої зайки мені. Так, тільки накиньте мені цього. Тихо, тихо, петрушари, а ну тікайте. Ні, ні, пів не найдуть. Так, накинь мені. Тиш. Так, тільки. Ух ви наглі, пиячки, ух ви наглі. На, тіть, тіть. Тютя, на. На. Їж. Що таке? А? Їжте, їжте.
У мене порода тут. Півники ще не доросли. Не знаю, як на відео здається. Ну, мені здається, тут курочки навіть трохи крупніші, ніж півники. Ну, вони повільніше ростуть, півники. Висота, бачите, виглядають. Дійсно спокійні кури, дійсно правда про них, що кажуть. Кажуть, що вони дуже тиха порода, одна із самих тихих на планеті. Ось. Ну, я вам скажу, що я навіть і не чула, що півники кукурікали, хоча вони вже дозріли. Але якось, ну, не часто кукурікають. Нема такого, що там ото грот не закривається, як у звичайних там чи у бентамок. Може, в цьому і проявляється їхня тихість.